Я думаю, ви розумієте, чому ми зібрались саме тут, на цій алеї сміливих, сміливості, тому що саме тут з'являються імена тих лідерів, тих держав, які представляють саме ті народи, які з нами спочатку і до кінця. Хочу зазначити, саме до переможного кінця, і завдяки їм кінець буде саме переможним для України і заради України. І тому я хотів би, щоб лідери цих держав, вони тут були, весь цей час до нас приїжджали ті, хто з нами з першого дня, як я вже сказав, до останнього. І тому я би хотів би сьогодні, щоб ми відкрили на алеї сміливих місце ще двом сміливим, і пану президенту Левіцу, і це місце, це ознака і йому, і його народові за цю підтримку. Я б хотів би, щоб ми почали з паном президентом, якщо ви не проти. В перші дні війни прем'єр-міністр Моравецький був зі своїми колегами, нашими європейськими друзями, був такий один, я вважаю, найскладнішим, коли віри в свою безпеку серед лідерів багатьох країн, скажу відверто, ще не було. Тут у нас з'явилась дуже така смілива команда, і я хотів би, щоб ми відкрили сьогодні це місце цій команді, серед яких шановний пан прем'єр-міністр Республіки Польща, пан Моравецький. You know, the 15th of March was very dangerous. It's a great honor for me and also on behalf of Jarosław Kaczynski, chairman of our party, and Jan.